Це не просто пляж. Це пляж, де працює команда «Пантестендарниця». Перевірити пляж на опіки та подряпини. Виявлено ознаки. Опіки, подряпини. Можна застосувати «Пантестендарниця». Пантестендарниця. Для лікування сонячних опіків та загоєння ран доцільно діє двох компонентів. Декспантенол сприяє загоєнню ран та опіків, а міремістин знищує мікроби. Пантестендарниця. Сила шкіри для родини, мами, тата і дитини.